8 на годинниках – це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. 10 українських військових постраждали минулої доби на Донбасі. 5 з них поранені, інші 5 зазнали контузії під час ворожого обстрілу з протитанкового ракетного комплексу. Бойовики після певної перерви знову застосовують великокаліберне озброєння. Напередодні понад 10 разів відкривали вогонь з потужних мінометів, гранатометів і кулеметів біля Кримського, Пісків та Мар'їнки. За даними розвідки, знищено 10 окупантів. Повернення окупованих територій та звільнення політв'язнів у Росії – головні завдання для влади, заявив напередодні Петро Порошенко. Президент зазначив, що за останні 3 роки Україна налагодила відносини із країнами НАТО та отримала іноземну зброю. Тепер, за словами глави держави, українська армія має змогу не лише протистояти ворогу, а й дати йому гідну відсіч. Перемога, повернення української території, повернення українських хлопців додому – вихід на наші кордони – це є мир з урахуванням національних інтересів України. Інакше всі жертви, які заплатила Україна, були дарма. На Волині затримали 2 торгівців людьми, які вербували жінок у сексуальне рабство. Організатор – українець, діяв разом зі спільником вірменином. Той мав посвідку на постійне проживання в Німеччині. Саме туди сутенери намагалися переправити 3 дівчат. Ділків схопили на пункті пропуску «Ягодин». Слідчі з'ясовують, скільки ще є жертв нелегального бізнесу. Харківські оперативники розшукують нападників на поліцейського. Напередодні вранці невідомі в масках стріляли в офіцера карного розшуку, коли він повертався додому. У якому стані потерпілий та які версії слідства, дізнавалася Світлана Шакера. О 7:40 офіцер карного розшуку вийшов з дому погуляти з собакою. На цьому місці до нього підійшли 2 невідомих, попросили запальничку і напали на правоохоронця. Зловмисники вдарили поліцейського в обличчя і передали привіт. Потім двічі вистрілили – у шию і в голову. Звуки пострілів чули мешканці будинку поруч. Ну, як хапушки від фейерверка були. Ну, не знаю, як шутіха, як фейерверк, що-то такі, так петарди пустили, пару штук і все. Я 2 слышала, 2 хапка. Нападники втекли на темно-синьому Део Ланосі із шашками таксі. Їхню автівку зафіксували камери спостереження. Поранений поліцейський зміг сам дійти до свого під'їзду. Зараз він у лікарні із тяжкими травмами голови. Нейрохірургія, челюстно-лицевої хірургії і общої хірургії закінчили свою частину. Це тяжкі травми. Тобто по класифікації судебних експертів, це травми, які можуть привести до смерті. Можуть. Состояние тяжелое, да, поскольку операция еще продолжается. У Харкові запровадили оперативний план «Сирена». Наразі розглядають кілька версій нападу, зокрема й пов'язану з професійною діяльністю. Відкрите кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України як напад і посягання на життя працівника правоохоронного органу. Правоохоронці просять усіх, хто може, допомогти слідству, зателефонувавши до поліції. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер», Харків. У зоні відчуження триває зимова експедиція з обліку тварин. Такі дослідження проводять ще від часів катастрофи. Без людей лісових мешканців там значно побільшало. Повернулися навіть ті види, які давно зникли з цієї території. Слідами диких тварин ходила Катерина Сривкова. Зимовий ліс – зона відчуження. Ідеальна пора для пошуку диких тварин. Взимку ліс він контрастний. У нас, бачите, більше чорного і більше білого. Тобто, якщо ми навіть зараз десь буде бігти якась звірина, ми її зразу побачимо, вона буде мелькати. Серед кущів, серед листя і не видно. І що найголовніше, це ми бачимо сліди. Це пройшовлося. Ось великий слід такий, ось задниці кігті пішли, ну, відростки. Копито пішло. Він пішов туди, і той пішов туди, значить пара лосів отако перебігала нам дорогу з цього лісу. Десь у той напрямок. Ще більше слідів залишають табунці коней Приживальського. Вирішаємо на їхні пошуки. Ми зараз підійдемо по бездоріжжю ближче до коней, ну, то їхнє улюблене місце. Це лошадь, круглий слід. Однозначно. 20 років тому коней сюди завезли із заповідника Асканія-Нова. Тварини чудово прижилися, і тепер майже 100 особин мешкає на відкритих ділянках, які до Чорнобильської катастрофи були сільськогосподарськими угіддями. Узимку харчуються сухою травою та тонкими гілочками дерев. Бачите, старі скуси, тобто як секатором попрацювали. Ми змогли підійти до коней майже на 50 метрів. У цій групі 12 особин. Самець-вожак завжди тримається трохи позаду, щоб охороняти своє стадо.
Територія Чорнобильського заповідника сягає понад 220 гектарів. Тут мешкає понад 300 видів хребетних тварин. Щоб охопити таку величезну відстань, дослідники використовують фотопастки. Фотоапарат, вспишка та сенсори, які реагують на теплий об'єкт, що рухається. Пристрої кріплять на деревах і залишають на кілька місяців. Фотографують вони автоматично. Саме завдяки таким пасткам фахівцям вдалося зафіксувати зубра та бурого ведмедя. Так, є ведмідь, він великий, типовий буде ведмідь, він ходить. І ми бачили, як він там частково вже там почав колонізувати зону відчуження. Ці ліси просто переповнені тваринами. Ось фото із цьогорічної експедиції. Олені, козулі та лосі тут звичайні мешканці. Інколи можна зустріти і рись. А от символ заповідника – рідкісний червонокнижний орлан-білохвост. Це великий рибоїдний хижак. Розмах його крил може сягати до 2,5 метрів. Вже з понеділка у заповіднику почнеться систематичний облік цих птахів за участі Інституту зоології Національної академії наук України. Катерина Сривкова, Даніель Косаковський. Новини телеканал Інтер. Четверо людей загинуло, ще п'ятеро травмовані внаслідок вибуху в багатоповерхівці у Тбілісі. Серед жертв є діти. За попередніми даними, на одному з поверхів житлового комплексу рвонув газ. Вцілілих мешканців будинку евакуювали. Поліція відкрила провадження щодо порушення правил безпеки. І сьогодні в Грузії оголошено жалобу за загиблими. В Єрусалимі випав сніг. Зимова буря накрила всю країну. Хуртовина тривала кілька годин. Випало до 10 сантиметрів снігу. Напередодні країною пройшли зливи з градом та ураганним вітром. Подекуди сталися перебої зі світлом. За словами синоптиків, вже сьогодні циклон залишить країну. А у зоопарку Сіднея тварини потерпають від спеки. В країні вже кілька днів майже плюс 50. Щоб допомогти звірям перебути аномальну спеку, їм влаштовують додаткові водні процедури. Слонів поливають зі шлангу. Для менших тварин у вольєрах облаштовують ванночки з водою, аби ті змогли як слід охолонути. І навіть їжу перед годуванням остуджують. Так тюлені дістали спеціальні рибні бурульки, а єхидни – заморожених черв'яків. Напередодні в світі відзначали День льодовара. Це ті, хто заливає лід для ковзанок і доглядає за ним. Наша кореспондент Магда Кривов'яз провела один день з працівниками столичної льодової арени і зараз поділиться секретами створення ідеальної ковзанки. Немов піаніст Віктор вправно перебирає важелі. Він – водій комбайна для відновлення та заливання льоду. За один виїзд ця машина зрізає 600 літрів снігу і виливає стільки ж води. Оце от називається плита. На плиті стоїть ніж, який зрізає льод. Подача води ось цим краном. Ось відкривається, і він через ту трубку тече вода. А ось це полотенце розглажує воду, щоб був дуже хороший лід. Треба вспіти і воду прикрити другий раз, і газу дати. І руля крутить, і ножа другий раз треба регулювати. І все. Віктор приходить на роботу о 5-й ранку і працює цілу добу. Щогодини після кожного тренування, спортивних ігор та змагань він виїжджає цією машиною і доводить ковзанку до ідеалу. Особливість – відповідальність в тому, щоб гарно залити лід для дітей, для хокейних команд. І відповідальність за техніку безпеки, за все. На цій ковзанці тренуються збірні з фігурного катання, хокеїсти, діти. День розписаний по хвилинах. Перше тренування розпочинається о 5:30 ранку, останнє завершується о півночі. І що краще покриття, то ліпші результати в спортсменів. Денис – льодовар у другому поколінні. Усього навчився від батька, який у професії вже понад 20 років. Розповідає, процес створення криги з нуля дуже кропіткий і займає близько тижня. Стільки ж часу потрібно, щоб його прибрати. Таку процедуру роблять раз на рік. Для початку охолоджується до нуля градусів плита в течение нескольких днів. Наливається перший слой, потім наноситься розмітка і покривається ще одним слоєм льда. І це ще не все. Для кожного виду спорту лід має бути різним. Для хокеїстів потрібен більш жорсткий, для шотрека ще жорстче. Для фігуристів достатньо 3-3-4 градуса, для хокеїстів 4-5, а шотрек навіть 6-7 мінус. Загалом за якістю криги на ковзанці стежить четверо чоловіків. Магда Кривов'яз, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. Поки що це всі новини. Наступний наш випуск буде о 9:00. Залишайтеся з Інтером.